Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати тушковану цибулю. Страва дешева, але від того не менш смачна. Як її готувала? Дивіться далі. Для приготування тушкованої цибулі нам знадобиться мінімум інгредієнтів. Це сама цибуля у кількості, яка вам потрібна. Щось томатне. У мене томатна херсонська паста пастеризована. Може бути томатний соус, кетчуп, будь-що, що містить томати. Та спеції та приправи – сіль, чорний малиний перець, базилік та чебрець. Ну і, звісно, ще олія для смаження. Пательню поставила розігріватись, а тим часом наріжемо цибулю. Я буду різати півкільцями і сильно її не дрібніть. Тобто не такими вже там тоненькими пластівцями, як на чіпси. Ось так це приблизно. Це до сантиметра. От. Але не раджу менше. Інакше у вас просто буде при тушкуванні каша вийде, а не тушкована цибуля. Ось так нарізаю всю цибулю. І решта процесу у нас вже буде на плиті. Пательня розігрілась. Додаємо цибулю. Ось так її трошки руками розділяю. Виклали всю і просмажуємо її до такого прозорого кольору. Поки вона буде не білесенька, а вже така прозоріша. Цибуля вже ось так присмажилася. Забула на початку, коли перелічували інгредієнти, сказати вам, що ще цукор підготуйте. Ну, це за бажанням, але з цукром буде смачніше цибуля. Отже, присолюємо. Засолоджуємо цукром. Як бачите, я такими, ну, дрібками беру. Я не можу вам сказати, скільки от точно сюди буде потрібно. Перець. Базилік. У студентські роки, коли ми готували таку тушковану цибулю, ми, звісно, не мали там ні базиліку, ні чебрецю, ну, хай там чебрець там був би. От, то ми просто кропом ще засмачували. Кріп, сіль, перець і томатний соус. Так, це чебрець я додала. І поки що перемішаємо. Ой, такий аромат уже чебрецю пішов. До томатної пасти додала трошечки води. Ось бачите, скільки її там. Буквально столова ложка, дві. Перемішую. Це просто, щоб нам легше було її потім з цибулею перемішати. Щоб вона такими грудочками там не присмажилась. От і все. Все ретельно перемішуємо. Якщо хочете, щоб вона був такий більш томатний смак, можна ще додати томатної пасти. Або, можливо, маєте в'ялені томати, сушені томати. Таке будь-що з томатом. От я зараз скуштую і подивлюсь, і до солі скуштую. І для томату. Ви знаєте, ще зараз додам. Все ретельно перемішали. Зараз навіть поки я мішала, то та томатна паста, яку я додатково додала, вона вже встигла поєднатися, бо все гаряче, пательня гаряча. І все. Наша страва готова. Йдемо куштувати. Наша страва вже готова. Приготована таким способом цибуля може бути як самостійна страва, до прикладу, у піст, або як гарнір до якихось м'ясних страв. Зараз її скуштую. Приготована цибуля за цей час і таким способом вона не є млявою,
але вона повністю приготована. Так вона трошечки, ну, відчувається, коли ти їсиш, що не якась така млява каша виходить. Яскравий томатний смак. Тут тобі і солод, і кислинка, і ароматні трави також своє дають. Ну, із таких простих дешевих інгредієнтів завжди можна приготувати щось дуже смачне. Отож, не бійтеся експериментувати. Дякую вам за перегляд, за ваші коментарі, вподобайки та чекаю вас в наступних відео. До побачення!